Студії новин Андрій Паньків та Ганна Симчишин. Вітаємо вас. 200 мільйонів 800 тисяч гривень заробітної плати заборгували медпрацівникам на Прикарпатті. Про це сьогодні повідомив голова обласної державної адміністрації Денис Шмигаль на щотижневій нараді. Станом на 10.07, за інформацією 18 обласних організацій профспілки працівників охорони здоров'я, факти несучасної виплати заробітної плати працівникам закладів охорони здоров'я зафіксовано в 9 областях, з яких заборгованість з виплати зарплати працівникам зросла в порівнянні з травнем у 6 разів, становить 89 мільйонів гривень. З них найгірша ситуація з виплатою зарплати складається в Івано-Франківській області – 20,8 мільйонів гривень. За словами заступниці директора Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Ірини Кобельської, в області із виплатою зарплат медикам є проблеми. Є зрівнялівка, відсутня диференціація, немає коштів, є заборгованість. Маємо свіжі дані, профспілка сьогодні нам надіслала. Найбільша критична ситуація по заробітній платі, де не виплачено за серпень аванс і частково виплачено заробітну плату за липень. Це Богородчанський, Верховинський, Косівський, Роботинський, Тлумацький, Солодвинська районна лікарня і місто Бурштин. Денис Шмигаль повідомив, що директор Департаменту охорони здоров'я Микола Стовбан зараз перебуває у відрядженні. Проте тоді, коли він повернеться, очільник облдержадміністрації проведе окрему нараду щодо цього питання. Нагадаю, станом на 1 травня заборгованість медпрацівникам на Прикарпатті складала більше 41 мільйона гривень. Це питання обговорювали 17 травня на сесії обласної ради. Тоді найбільша заборгованість була в Івано-Франківську, Галичі, Коломиї, Яблунівській об'єднаній територіальній громаді. Незабезпеченість інсуліном до кінця року на Прикарпатті становить 10-12 мільйонів гривень. Про це сьогодні на нараді у голови облдержадміністрації Дениса Шмигаля повідомила заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Ірина Кобельська. На сьогоднішній день ми маємо поданий на розгляд бюджетної комісії перерозподіл додаткових коштів в сумі 5 мільйонів гривень для місцевих бюджетів. При погодженні депутатами обласної ради зазначено перерозподілу, ми частково зможемо врегулювати питання. Нам варто звернутися до голів місцевих рад, до депутатських корпусів окремих місцевих бюджетів і надати роз'яснення про необхідність прийняття якнайшвидших рішень. Нагадаю, близько 5 мільйонів гривень на Прикарпаття боргує аптекам. Про це Ірина Кобельська повідомила 8 серпня. За її словами, найбільша заборгованість перед аптеками за купівлю інсуліну в Івано-Франківську та Калуші. Граната, яку кинув, була страйкбольна. Так, ситуацію щодо підриву гранати в приміщенні управління патрульної поліції у місті Луцьку прокоментував керівник відділу превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Олександр Вовченко. Відео з місця пригоди, яка трапилася 18 лютого, 22 серпня у Фейсбук оприлюднила поліцейська з Одещини Зоя Мельник. У дописі жінка повідомила, що, ймовірно, саме Олександр Вовченко, який тоді очолював управління патрульної поліції Волині, кинув її. Зробив це після сварки з колегами, був у стані алкогольного сп'яніння. Коли патрульні стикнулися з тим, що керівники стали небожителями, яким усе дозволено, на їх вчинка закриває очі вище керівництво, ми створили в телеграмі бота, і туди можна залити любу інформацію. Після цього з'явилося багато інформації з різних джерел з приводу зловживань. І ось прийшло це відео. Давно вже писали про це і говорили знайомі патрульні, але ні в кого не було цього відео. І лише недавно хтось надіслав відео з камери спостереження. В нас є група патрульних, які за цікавлені в тому, щоб усе було прозоро та чесно, яким набридло зловживання керівників. Керівник відділу превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області Олександр Вовченко сьогодні прокоментував цю ситуацію.
Так, дійсно, в лютому місяці я перебував на посаді начальника управління патрульної поліції Волинської області. Перебуваючи на другому поверсі службового приміщення, в коридорі, де розміщено службові кабінети мій і моїх заступників, ми перебували з моїми заступниками. В мене в руках був піротехнічний засіб, так звана страйкбольна граната. Так як ми часто займаємося дійсно страйкболом, був це піротехнічний засіб. Виявивши його технічну несправність і розуміючи, що він дійсно може вибухнути або в мене в руках, або в цьому ж кабінеті, мною було як крайня міра прийнято захід, щоб викинути його в коридор. Попередньо переконавши, що в коридорі не перебуває ніхто ні з поліцейських, ні з посторонніх якихось осіб. Було проведено службове розслідування. Мене було притягнуто до дисциплінарної відповідальності згідно дисциплінарного статуту і накладено стягнення Сувора Догана. Відомо, що Олександр Вовченко очолював управління патрульної поліції Волині з 2016 року. У червні 2019-го його перевели до управління головного управління Національної поліції Івано-Франківської області. Далі у випуску ми повідомимо вам про таке. 46 портфеликів для першокласників з багатодітних, малозабезпечених та сімей переселенців, дітей учасників АТО вручили сьогодні в Івано-Франківську. Ми всі разом з тими, хто можемо, маємо йти до тих, кому треба сьогодні підтримати, допомогти. Прикладна кінезіологія – новий метод реабілітації учасників АТО. Так як немає дуже, в принципі, в нас так багато реабілітаційних центрів і виникла потреба, тому ми будемо приймати тут, в принципі, всіх людей. 46 портфеликів для першокласників із багатодітних, малозабезпечених та сімей переселенців, дітей-учасників АТО вручили сьогодні в Івано-Франківську. Також 28 сертифікатів на суму 700 гривень для учнів 2-11 класів сімей загиблих учасників АТО також вручили в Івано-Франківську. З подробицями Ірина Андріїв. Чоловік Людмила Білоус 5 років тому загинув в АТО. Жінка одна виховує студента та школяра. Сьогодні п'ятикласник отримує грошовий сертифікат. Дуже приємно, що пам'ятають, що є діти, що їм наша держава допомагає, а є Каритас. Ми дуже тим раді, що допомагають нам. Зараз ще треба буде докупити щось, я не докупила на трудове, там, ну, зошета, вони ніколи, їх багато не буває. Пирочки, ну, все, ну, що потрібно, якщо це лише буде на другий рік ще. Емілія Коржак – мама 5 дітей, двоє з них – школярі. Старшої у 4 класі – дівчинка Ліза – першокласниця. Саме вона сьогодні отримає перший портфелик. Для багатодітних сімей це важливо, тому що це хоч якась допомога йде. Бо зараз в нашому часі досить важко збирати дитинку до школи, а так це хоч чуть-чуть. Хоч трошки. Ну, гривень 500. Ну, це на двох дітей. Ну, це так по мінімально. Це ви маєте на вас таке шкільне приладдя? Суто шкільне приладдя, не враховуючи одяг, взуття і так далі. Після відправи у церкві владика Володимир Війтишин освятив перші портфелі та разом з іншими священниками роздали їх дітям. Кому Бог дав більші таланти, ми маємо всі його підтримувати, йому дякувати. Але ми всі разом з тими, хто можемо, маємо йти до тих, кому треба сьогодні підтримати, допомогти. Бо в світі є різно. Ми маємо, бачимо, що є сироти, ми бачимо, що є багатодітні, яким важко. Артем Гупан – майбутній першокласник. Після отримання показує вміст портфеля. Це розмальовка, а ось це плітка, щоб клеїти. Ось тут треба вирізати, ось тут треба мочати пензлю, ось це пензлю. Благодійний фонд «Карітас» акцію першого шкільного портфелика проводить уже 16-й рік. Минулого року рюкзаки отримало 56 дітей. 28 сертифікатів для учнів 2-11 класу, вартістю один сертифікат 700 гривень. Портфелики вручають 46 першокласникам, які відносяться до таких соціально-уразливих верств населення. Вартість одного портфелика 608 гривень.
гривень, і всередині наповнення канцтоварів 344 гривень. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Прикладна кінезіологія – новий метод реабілітації учасників АТО. Він полягає в тому, що завдяки звичайній діагностиці можна визначити причини болю будь-якого м'яза в організмі. Практикують метод у реабілітаційному центрі «Нові крила» безкоштовно. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів. Ініціатор, головний реабілітолог та поки що єдиний працівник реабілітаційного центру «Нові крила» Ігор Дільний проводить для нас екскурсію і розповідає, як має виглядати центр. Тут будуть проводитись заняття, я хочу, щоб була йога, хочу для жінок наших бійців якісь там стретчинги, фітнес, щось такого плану. І декілька тренажерів нам вже таких простеньких є, а поки що будемо виходити з них. Там в процесі вже будемо, я не знаю, чи докупляти, чи може десь хтось буде спонсором. Так само далі ще має бути обладнана кухня для відпочинку, а також соляна кімната. Нещодавно завершилися ремонти двох ванн, одна для клієнтів на візках. Всі ці роботи відбуваються за кошти самого Ігоря Дільного. Постійного фінансування немає. Чесно скажу, кожного місяця отримавши ту невелику пенсію, я частину вкладаю сюди, частину даю в сім'ю, і так от там матеріали нам хтось дав, там хтось дав, і так, знаєте, світ у пониці, та й от доробляємо центр. У минулому році місто нам виділило певну суму коштів, ну але на такий центр це є дуже мало. Масажну практику Ігор Дільний розпочав ще у Бандерівському схроні. Втім, там було замало місця, розповідає чоловік. 2 роки тому обладнав масажний кабінет. За цей час у центрі побували більше 50 відвідувачів. Ігор Дільний розповідає, які процедури робить та для кого. Масаж, відновлення після травм, будь-що. Тобто тут можна спочатку, якби це, я собі так думав, що це буде суто там для учасників АТО-центр, так, але в процесі люди почали звертатись, так як немає дуже, в принципі, у нас так багато реабілітаційних центрів, і виникла потреба, тому ми будемо приймати тут, в принципі, всіх людей. Що за рахунок тих людей, які будуть таких цивільних приходити, і якщо будуть складати якісь там благодійні внески, що я не знаю, як це правильно. За рахунок того ми будемо функціонувати і якось працювати. Сталої ціни за сеанси масажу тут немає. Люди платять стільки, скільки вважають за потрібне, каже чоловік. Однією з відвідувачок центру стала Вероніка Дичковська. Жінка розповідає, така процедура впливає і на психосоматику людини. Це й відрізняє цей масаж від класичного. Цю процедуру класичним масажем я би зовсім не назвала, оскільки йде дія на визначені м'язи, які або не працюють, або постійно в судомному стані. Це достатньо так неприємно і болісно, але дає значно кращий результат, чим звичайний класичний масаж. Це я дійсно можу сказати на власному досвіді. Зараз Ігор Дільний практикує прикладну кінезіологію. Він намагається завдяки діагностиці визначити причину болі будь-якого м'яза. Цей м'яз нормотонічний. Тобто я йому створив маленьке подразнення, і м'яз відреагував, мозок його виключив з роботи і все. От і за допомогою таких м'язових тестувань проводиться все тіло, діагностується, і якщо ми знаходимо якийсь розрив в ланцюжку, організм працює наш в ланцюжку цілий, це є ціла система. Тому окремо взяти прийшла людина і каже, у мене болить спина там поперек, я не беру поперек, не роблю його, тому що організм скомпенсував якусь проблему в цьому попереку, а проблема зовсім в іншому місці. Завершити будівництво центру «Нові крила» чоловік планує до жовтня. Христина Тичаковська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 120 першокласників навчатимуться у школах Переслянської об'єднаної територіальної громади нового
навчального року. Про це сьогодні повідомив начальник відділу освіти, молоді, спорту і туризму громади Іван Криска. За його словами, для навчальних закладів ОТГ цього року закупили обладнання на 390 тисяч гривень за кошти освітньої субвенції. Це, зокрема, 12 телевізорів, меблі, облаштування 4 комп'ютерних класів. На дидактичні матеріали витратили ще 22 тисячі гривень із субвенції для нової української школи. Матеріально-технічна база закладів освіти, готовність, вірніше, до нової української школи складає десь порядка 70%, оскільки на даний момент частина дидактичних матеріалів закуплена, частина меблю закуплена, решту всього обладнання ми чекаємо на департамент освіти, який повинен провести тендерні закупівлі, і тоді отримаємо все інше необхідне обладнання. Будемо надіятися, що цей тендер відбудеться у вересні місяці, і ми отримаємо це обладнання вже в кінці вересня. Зараз сюжет за цією темою готується до випуску, тому детальніше в наступному випуску новин. У мене поки все. В студії для вас працювали Андрій Паньків та Ганна Семчишин. Наступний випуск новин вийде о 20:30. А надалі в ефірі програма «Тема дня». На все добре.